Привіт тим, хто годує світ. У цьому відео розкажу вам і покажу про фунгіциди нормальні на соняшник. А ви на каналі Grovex Market, мене звати Богдан Лук'янчук, я засновник групи компанії Grovex. До речі, це новий канал, на нього треба підписатися. От, тут ми швидко показуємо, розказуємо про всі інструменти отримання врожаю, адже оце все, це ваші інструменти отримання врожаю. І в основному ми записуємо відео про те, що ви спитали тут на Ютубі в коментах або в нашому інстаграмчику. Кстати, ссылочка на інстаграмчик теж буде під цим відео. І на телеграм-канал теж. Так от, фунгіциди на соняшник. Що такого є нормального, хорошого, щось порекомендуйте. Ну, почнемо з того, що сама топова, звісно, історія на сьогоднішній день – це взагалі архітек. Це взагалі ванлоу. За гроші обичного фунгіциду на гектар, грубо говоря, да, можна отримати ще крутий дуже рост регулятор. Від літра до двох адекватні гроші стоїть, ефективна штука. Вот. Кроме архітекта, кстати, просить покажи, як виглядає упаковка. Так виглядає упаковка, 10-літровий він. Вот. Кроме архітекта, саме топова, саме інтересна історія, кстати, вноситься обов'язково з турбо, да, щоб отримати повну дію. Це кондиціонер води. Добавляється в бак спочатку турбо, потім архітект. Вот. Кроме архітекта, є ще у Байера коронет. Коронет – це ціна-якість у Байера, нормальний фунгіцид. Там в складі тебуконазол і тефлоксістрабін, да, тобто трезол і стробурулін. До речі, у архітекта в складі у нас теж стробурулін як фунгіцид, пірокластрабін, плюс тут набікват хлорид і прогексадіон кальцію. Вот. Тобто приблизно 0,8 на гектар коронета, дуже непоганий ціна-якість препарат. Є ще старий добрий бородатий Танос. Ну він по ефективності, ну, такое, да, тобто він уступає по ефективності точно архітекту, уступає, точно уступає коронету. От. Ну, в принципі, може бути, да, старий добрий бородатий, профілактику, щоб ним зробити. Ще десь тут бачив Докпро був. Сережа, є Докпро? Вот. Є ще у Альфи Докпро, це прям супер дешевий, кстати. Самий дешевий, що-то типу Таноса для профілактики. На соняшник, на картошку, на виноград. Вот. Ну, я все-таки, ну, от архітект, от це вкусно, от це класно. Вот. Ну, може бути коронет. Кстати, самий топовий на соняшник у Байера – це Пропульс. Самий топовий у Басфа – це Піктор. Це прям мощ. Самі мощні. Давайте так. Самі мощні фунгіциди на соняшник і ріпак, які є зареєстровані в Україні – це Пропульс і Піктор. А ми зараз говоримо про ціна-якість. Плюс привожу приклади, що-то подешевше. От, ціна-якість – це, в першу чергу, архітект, взагалі огонь. Потім ще є коронет у Байера. І ще є амістар сінгентовський. Він теж ціна-качество, очень даже нічого себе чувствує. От. Тут у нас, дивимося, склад. Азоксистробін, стробірулін і ціпроконазол. Триазол. Кстати, ціпроконазол має дуже класну викорінюючу дію. Вот. Це такий, скажімо, те, що було на складі, да, і в моїй голові. Валік, помахай рукою. Те, що було в моїй голові, ну, нормальні такі ціна-якість фунгіциди на соняшник. А, ще ретенго вам не показав. Чик. Ще ж є ретенго. Він стоїть, це діюча речовина пірокластрабін. Вона є в складі архітекта, да, тобто він як архітект, тільки без ріст-регулюючої дії. Вот. І стоїть дешевше на гектар. Прям сильно дешевше на гектар, чим архітект. Ну тут тільки фунгіцид. Тобто там ріст-регулюючої дії, як в архітекта, нема. Вот. Кстати, да. Це все діло. А, тут ще і акція на коронет, кстати. Кстати. Хто перший успів подивитися відос. Я так розумію, що це на ті, що лежать на складі, там пару каністр. От. По перших трьох буквах можна знайти будь-який препарат. Бач, написав Red, Ретенго. Упс, не туди тикнув, дивлюсь через телефон. От. 800 стоїть літр, а його, по-моєму, 0,5-75, да? Тобто приблизно 0,6 його треба. Тобто він буде стоїть десь гривень, грубо, 500 на гектар, да, а літр архітекта, по-моєму, стоїть 700. Да, тут тільки що був десь в мене архітект. Да, от. Архітект 700. Наприклад, да, його мінімальна
літер, а ще плюс турбо. Ну, тобто, да, Ретенго буде прям сильно дешевше, чим архітект. Вот. Наприклад, придбати, звісно ж, це все можна на Grovex Market. Це національна онлайн-дистриб'юція. Завдяки вам там уже більше 10 тисяч клієнтів по всій Україні. По всій Україні. Працюємо будь-якими зручними для вас способами доставки і оплати. Вот. Так що, ссылочки будуть під цим відео. Там актуальні ціни і можна сразу все замовити. Плюс там є консультація агронома. Вот. Велике вам дякую, до речі, що ділитесь нашими відосами. Ви класні. Дякую. Пишіть в коментах, що вам ще записати, розказати. І швидко по сезону буду все показувати, розказувати і викладати відоси. Велике вам дякую, що дивились, і хай прибуде з вами урожай. Пока.